подобався фільм, але насправді мені засмутили наші думки молоді. І я не засмучуйтесь від кількості, бо глядач завжди буде, а в даному випадку роками так відбувалося, що всі параметри наше, українське, викреслювалися. На даний момент просто не знають, що таке українське, багато, особливо молодь. Старше покоління просто не розуміє, як це повернути, відчуття, але хоче спробувати. Тому з роками обов'язково буде все наше відновлюватися. Я в цьому просто певна, але все не так швидко відбувається. І тим паче дуже багато блоків від студентів. Наприклад, в мене в школі теж схожі випадки були, дуже негарні слова говорили про самого Шевченка. На етапі формування моєї особистості це могло попливати. І я певна, що от я від себе особисто можу сказати, ну нічим це не підтверджую ніякими сертифікатами, що відсотків 40 мого класу так і подумали, що він такий. Тому оці фільми, які відбуваються, це от така картинка, яку передаєте максимально, робите максимально її реальною. Є картинка, є розповідь, є розуміння, і кожен може її обдумати, передати і розповісти. З роками обов'язково вона буде зростати і зростати. Але якщо, вибачте, наші молодь там 6-12 років не буде займатися незрозуміло чим, весь час, хоча б хай декілька годин батьки будуть приділяти. Ідея за студентів, за вікову межу оцю, там 14-16 років, мені цікаво, як мінімум, по тій причині, що ото відсоток, коли формується особистість, він вже, як то кажуть, включить мозги. Тобто, ну, не саме слово, це не зміст цього слова, а от ту звілінку, яка відповідає за формування особистої думки. В майбутньому це дуже корисно. Тобто, можливо, в майбутньому до вашої команди хтось там приєднається, 10 років, там пізніше, з віком буде розвиватися компанія, яка розуміє, що таке наше. І вона буде це показувати, розповідати і аналізувати, і інших навчати. Це дуже корисно, правильно і, як на мене, необхідно, бо наше забувати не можна. Ми пристосовуємося до всієї ситуації, там, а то економіка, країна нижчих рамок і так далі. Ми пристосовуємося, але наше має бути завжди нашим. Хоч невеликий відсоток, але наше має бути, інакше ми просто не будемо українцями. Ми самі засохнемо, нічого не захочемо зробити взагалі. В майбутньому взагалі нічого не захочемо зробити. По той простій причині, що нам це буде простіше сидіти в системі. А доки люди рвуться щось дізнаватися і пробивати ямку там, де її немає, треба це підтримувати. Я вдячна, що ви таке робите. І я дуже щаслива, що сходила. Ось мені моя подруга допомогла. Я навіть з роботи відпросилася. І чесно зізнаюся, я перші 5 хвилин я запізнилася. Я жалкую навіть дуже. Але фільм мені дуже сподобався. Я зараз обов'язково ще подивлюся, коли повтор. І хочу подивитися оці перші 5 хвилин, щоб повністю розуміти всю картинку. Бо мені дуже сподобалось. Дякую вам. Робіть таку ще роботу. Ну, дуже багато позитивних емоцій, просто спектр емоцій. Дякую.